Вітаю! До Нового року залишилось зовсім мало часу, але ми ще встигаємо виготовити святкову композицію «Ялинка», яка буде в нас виготовлена, власне, із квітів, а якщо точніше, із сухоцвітів. Для роботи ми використаємо кермек і анафаліс перлинний. Отже, приступаємо. За основу ми беремо гілочку. Це може бути гілка будь-якого фруктового дерева. В даному випадку це персик. Ми його зафіксовуємо у розчині гіпсу, який дуже швидко застигає. І, власне, цей пакуночок із гіпсом, із втромленою гілочкою, ми відразу розміщуємо ось у таке гарне кашпо. Ви можете підібрати будь-яке. Чи блискуче, чи як якийсь кошик оригінальний. Це все залежить від вашої фантазії, від ваших смаків. Задекорувала я ось таким декоративним сезалем. При бажанні можна буде викласти також, задекорувати такими декоративними шишками. Отже, відламуємо такі гілочки, готуємо собі, які ми використаємо як спідничку низ нашої ялинки. Отже, в принципі, в мене готові і можна вже фіксувати їх. Я буду фіксувати ось такими тонкими дротиками. Так, але мабуть, що я ще візьму гілочку з цього боку. Ось так. Коли в нас є три гілочки, ми впевненим рухом зафіксовуємо. Ось так. І тоді, відповідно, що ми робимо? Закручуємо, отак міцно зафіксовуємо. Що ж, спідничка наша вже готова. Отже, далі ми фіксуємо ось такі сині квіти кермеку. Зафіксовуємо це. Стараємося міцно, щоб воно трималося. Так, щоб вони були надто довгі, тут у нас відрізуємо. Так, зараз ми зафіксуємо, як наша спідничка є чи нема. Так, знову йде в нас другий шар нашої уявної ялинки. Знову ж таки, ось ця спідничка. І я думаю, гарно буде трошки додати начебто снігу. Для цього ми використовуємо анафаліс перлинний. Ось такі делікатні ніжні квіти. До речі, анафаліс перлинний – це лікувальна рослина. І раніше його вирощували як рослину, з якої виготовляли ліки, які мали знеболювальну та жарознижувальну дію. Так, зафіксовуємо. Якщо говорити про ось ці сухоцвіти, в принципі, їх можна висівати в квітнику. Лише пам'ятайте, що вони хочуть дуже-дуже багато сонця. До ґрунтів вони не дуже вибагливі. І, в принципі, нормально переносять посушливі періоди, тому що ці квіти в природі зростають у горах. Отже, коли ми складаємо свою композицію, слідкуємо за тим, щоб вибирати квіти, які будуть гарно заповнювати певні порожнини, які утворюються, власне, коли ми якось намагаємося сформувати оцю крону нашої уявної ялинки. Пам'ятаємо, що ми дуже міцно фіксуємо дротиком для того, щоб наша композиція, ну, витримала принаймні на час новорічних свят і різдвяних, щоб вона була міцна і була окрасою. Взагалі, колись українці прикрашали своє житло дідухом. Дідух – це сніп, виготовляли його із снопа. Це був сніп, так би мовити, першого урожаю, перший сніп. От його спеціально тримали аж до зими. І, власне, з цього снопа виготовляли дідух. А традиція прикрашати ялинку з'явилася значно-значно пізніше. Але настільки сподобалась українцям, що українці охоче тепер прикрашають і ялинку, і також охоче ставлять дідух.
Так, ми майже завершили процес. Нам залишилося лише гарно зафіксувати і подумати, чим ми і як прикрасимо нашу композицію. Я думаю, що доречно буде трішки ось так підрізати верхівки. І гарно буде, якщо ми зверху прикрасимо нашу ялинку ось таким красивим ніжним ангеликом. Взагалі, зазвичай ялинку прикрашають зіркою. Вона повинна нам нагадувати про Вифлеємську зорю. Щоб трішки додати ще святковості, ми можемо задекорувати або шишками, або дати дуже мало прикрас. Дуже мало, щоб вони не дуже відволікали власне увагу, але були таким своєрідним яскравим акцентом. Це, зокрема, можна ось таку зірочку сріблясту причепити, можна причепити таку гарненьку сріблясту кульку. Так. Краще користуватися такими прикрасами, які є на основі дротика. Тобто ми дротиком просто так легенько підкручуємо. Також ось такий дзвоник у нас є, але я думаю, що ось такий подаруночок також можна десь притулити. Отже, коли ми підготували таку красиву новорічну ялинку, ми можемо приступити до приготування новорічних страв і сідати зустрічати Новий рік. Я бажаю вам у новому році усіляких гараздів, міцного здоров'я, і хай вам все вдасться, що ви собі побажаєте. Щасливого нового року!